Альтернатива Ковзанці або як Мукачівська малеча взимку розважається. Діти у місті над Латорицею організували собі справжній льодовий схил. Справжню зиму не бачила закарпатська малеча роками, а дехто, ймовірно, зустрів її уперше. І як цьому не радіти? У парку «Перемога» у Мукачеві, де є місце для дозвілля взимку. Тут з недавніх пір функціонує екоковзанка. Діти зробили собі і крижану гірку для катання. На цій горці теж файно кататися, всі падають, звісно. Але всі весело тут. Спершу я на санках, але потім я падаю много разів, а тепер так на ногах. Вечором наші друзі два відра з Латориці поливають. Ага, ось як робиться. Вже третій вечір. Хто на чому? Хто на шині, хто на поліетиленовому пакеті, а хто просто на штанцях. Ти на неї сідаєш і вниз їдеш, і вона дуже швидка. Так. Хлопці і дівчата кажуть, тут значно веселіше, аніж на ковзанах. Живавіше, більше адреналіну. Та ще й така розвага безкоштовна. Хіба що батькам в копійку обійдеться купівля дітям нових штанців чи джинсів після численних спусків завзятої малечі. Чудово, дуже гарно. Дітки відпочивають. Я донечку привела, щоб вона покаталася. Мені дуже подобається. Я хотів би побільше таких гірок. І щоб всі веселилися на Новий рік, ну, цією зимою. Зима справжня цьогоріч? Надіюсь, буде така і надалі. Супер. Як тебе звати? Скажи, будь ласка. Андрій.